Ракетні системи від США і не лише від них – це початок, а продовження матиме ще більш неприємні наслідки для країни-агресорки. Про що домовилися на Банковій з американськими союзниками і чи скоро російських загарбників чекає пекельний вогонь із неба? Про нове озброєння, яке Україна може невдовзі отримати, а ще про реальну ситуацію з міськими боями у Сєвєродонецьку і про інтерв'ю пілота, який літав до блокадного Маріуполя. Дивіться хроніку подій 99-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака. Росії варто приготуватися до неприємного сюрпризу. Про це домовилися Україна та США. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що спільно з головнокомандувачем Валерієм Залужним поспілкувалися по телефону з радником Байдена з питань нацбезпеки Джейком Саліваном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі. Говорили як про вже узгоджені поставки ракетних систем «Хаймарс» та гелікоптерів, так і про нову допомогу. І, цитата, обговорили майбутні сюрпризи, які точно не сподобаються ворогу. І цілком імовірно, що серед цих несподіванок для окупантів будуть важкі ударні безпілотники Grey Eagle. Про план закупівлі цих дронів повідомляють джерела агенції Reuters. На відміну від турецьких байрактарів, які вже зарекомендували себе за 3 місяці Великої війни, Grey Eagle мають більшу дальність дії і можуть нести потужні ракети Hellfire класу повітря-земля. Але поки ми чекаємо на зброю, доводиться чекати і на звільнення окупованих територій. І їх масштаби можуть легко змагатися з розміром окремих країн Європи. Про це президент Володимир Зеленський говорив під час звернення до Палати депутатів Люксембургу. Російські війська зайшли у 3620 населених пунктів України. 1017 з них – вже вдалося звільнити. Ще 2603 належить звільнити. Станом на сьогодні під контролем окупантів перебуває близько 20% нашої території. Майже 125 тисяч квадратних кілометрів. Це значно більше, ніж площа усіх країн Бенілюксу разом узяти. Країни Європи більше, ніж будь-хто, мають розуміти загрози поширення російської агресії. Наступного дня після США і Велика Британія також заявила, що надасть Україні ракетні системи залпового вогню М-270. І вони, вочевидь, нам знадобляться. Українські військові відбили кілька вулиць у Сєвєродонецьку. Бої тривають. Напередодні ЗСУ взяли в полон 6 окупантів. Про це заявив голова Луганської військової адміністрації. Також говорив, що російським загарбникам вдалося захопити 80% міста. Утім, ці заяви прокоментували в Міністерстві оборони. В Сєвєродонецьку тривають запеклі бої, запеклі вуличні бої. Якщо казати, що 80% або 60% контролюються противником, це неможливо таке сказати. Тому що, наприклад, на кінець вчорашньої доби ситуація була одна. Вночі наші підрозділи провели активні дії і частину кварталу взяли під свій контроль. Ситуація, ще раз підкреслюю, небезпечна, але контрольована. Спроби ворога йти в атаку на Харківщині безуспішні. Окупанти здебільшого намагаються втримати зайняті території на Харківському та Ізюмському напрямках. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни обстріляли школу в районі Салтівки. Одна жінка загинула, один чоловік поранений. Ще 3 людей, які перебували у школі, евакуювали ДСНСівці. Це залякати іменно батьків, щоб освіти не отримали діти, щоб лікарняних послуг не отримали. Це страшно, це не люди, це звірями надважніли. Я думаю, що вони нічого не бачать і не знають, крім свого першого каналу з придурочним Соловйовим чи хто там. Вони нічого не знають, якби вони знали, якби ж вчились так, як треба. Мудрість була своя.
Немає мудрості, не буде і нікчемного життя. Найбільших втрат минулої доби ворог зазнав на Бахмутському напрямку. Загалом Збройні сили знищили ще 150 окупантів. Згоріли ще 2 російських танки, 11 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 1 система протиповітряної оборони та 35 одиниць автомобільної техніки і 2 одиниці спецтехніки. Збито ще 2 ворожих літаки і стільки ж безпілотників. А як до останнього уникали російських систем ППО і з якими думками вирушали у фактично неможливу місію, в інтерв'ю розповів один із пілотів, який керував гвинтокрилами під час польотів в окупований Маріуполь. Вертоліт цього льотчика був підбитий під час повернення, але він відмовився від аварійної посадки, адже мав на борту 20 поранених, яких би довелося евакуйовувати іншим бортом і наражати на небезпеку побратимів. Говорив і про відчуття того, коли вдавалося пройти всю оборону ворога і опинитися серед захисників Азовсталі. І в той момент, коли ми вже опинились в Маріуполі, і була висадка шла, людей та вантажу вигрісло, це було таке відчуття вже ейфорії. Нам здавалося, що якщо ми прийшли туди, і ми зараз знаходимося в зоні поразки 3 зенітно-ракетних комплексів, і ми стоїмо тут, і ми вгромажуємося, що ми все, ми як це королі світу. Ми вже перемогли, все буде добре. Олексій Пасак, 5 канал.